22 липня у Смілі стартував тренінговий курс для молодших підлітків 8-12 років. Заняття організували на базі міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. З допомогою фахового психолога і різноманітних психологічних вправ діти намагаються краще зрозуміти природу таких емоцій, як збудження, жах, піднесення, сором'язливість, гнів, вина, образа, огида тощо. Адже саме розуміння своїх почуттів і емоцій, вміння вчасно з ними впоратися і за необхідності опанувати, наголошують фахівці, є надзвичайно важливим у спілкуванні з іншими. Також це допомагає правильно сприйняти і зрозуміти співрозмовника, а також самим точно донести бажане повідомлення до адресата. Цей досвід їм потрібен, тому що ці заняття не схожі на шкільні. Дехто не мав такого досвіду участі у тренінгах. Вони вчаться висловлювати свої думки, вони спілкуються. На заняттях ми і малюємо, і танцюємо в цих обставинах, в яких ми знаходимося. І коли діти дуже мають мало спілкування, і на наших заняттях є дітки ВПО, котрі ще не мають друзів тут, і це спілкування для них дуже важливо, тому що вони тут знайомляться, вони вчаться розкривати себе, вчаться висловлювати свої думки. Ми будемо розбирати багато тем. Це страх, це агресія, це гнів, це сама відчуття, самоцінність своя. І дуже багато тем. Діти повинні вчитися регулювати свої емоції. І це дуже класно, коли в такому віці, коли вони ще ось такі все в себе впитують, як губки, вони будуть знати, як це робити правильно. І тоді вони зможуть керувати своїм життям, коли зможуть керувати своїми емоціями. Інформацію діти отримують на доступному для їхнього віку рівні. Вже з перших зустрічей переважна більшість зробила певні висновки і застосовують отримані знання в повсякденному житті та діляться ними з іншими. Ці теми мені дуже подобаються, те, що емоції можна стримувати. І мені дуже подобається сюди ходити. Ми робили квітку підтримки. Моя квітка підтримки була яскравою. Зі страхами вчилися боротися? Так. Чи поборола страхи? Вдалося це зробити? Так, вдалося. Страшне можна перевтілити в дуже смішне. Наприклад, ти боялася темноти, можна вдома взяти фонарик і просто включити його і вже його не боятися. Наприклад, трансформовувати погане в хороше. Наприклад, я не пішов на двір, але зато дощ і він поливає рослини. Намалював страх, потім його порвав. Нині тренінговий курс «Дитинство має колір» ще триває. Долучитись до занять, які відбуваються щоп'ятниці, може кожен, хто відчуває потребу і бажання. У той же час фахівці Смілянського міського центру соціальних служб працюють над організацією наступних тренінгових зустрічей задля підтримки смілян та тих, хто вимушено через бойові дії в країні потрапив у наше місто. Та допомогти людям різного віку позбутися стресу, не впустити в своє життя депресію і вчасно подбати про власне психічне і емоційне здоров'я. Дбати про психічне, емоційне здоров'я треба постійно. Не чекайте, коли вам стане гірше, не чекайте, коли вам буде дуже погано, і тоді ви будете хапатися за пігулки, ви будете бігти до лікаря. Говорять, що упередження – це найкращий засіб застерегти себе. Приходьте, поговоримо, приводьте дітей, подивимося, подіагностуємо. Заходами, які у нас проходять, ми можемо це робити. Ми можемо через арт-терапію зрозуміти, чи є в дитини певні страхи або якісь свої комплекси. Ми можемо через наші антистресові заходи, які у нас по вівторкам, через молодіжні заходи, які у нас проводяться по середам, через наші ось такі, як ви сьогодні бачите, заходи, які говорять про емоційний інтелект наших дітей. Через багато яких шляхів і методів ми можемо діагностувати, підказати і допомогти. І дякувати, що нашу роботу і такі форми роботи підтримують не тільки наша міська влада, яка нам допомагає організовувати ці заходи, а і спонсори, благодійники, донори, як називаємо, які можуть підтримати грантами наші. Тепер ми
отримали підтримку від Київського діалогу, громадської організації «Київський діалог», які відгукнулись і хочуть підтримати ініціативи на рівні всеукраїнському наші заходи. З наступної четвер ми будемо збирати певну робочу групу для напрацювання мізкового штурму, да, «Storm Brain», як його називають англійською мовою, і будемо дивитися, які потреби. І це буде група із внутрішньопереміщених осіб. Ми нічого без них для них не робимо. Будьте в мирному небі, в мирній Україні. Будьте щасливі.